Неділя, 14 грудня. Ви дивитесь новини в студії Луна Довгань. Мої вітання. За минулий день втрат серед українських військових на сході України немає. Такі дані РНБО. Там кажуть, за добу сили АТО обстріляли 18 разів, подекуди з артилерії. В Радбезі звітують, зафіксували чергове перекидання російської техніки на територію України. Частина машин везе військових та боєприпаси. Володимир Карабан далі. Донецький аеропорт знову під обстрілами. Важкого озброєння терористи тут не використовують, кажуть в РНБО. Натомість бойовики тричі штурмували литовище зі стрілецькою зброєю. В міжнародному аеропорту Донецьк наші воїни продовжують утримувати рубежі. Артилерія сил АТО вогонь у відповідь на провокаційні дії бандитів не відкривала. Це відео зняте поблизу Авдіївки. Місто постійно під вогнем бойовиків. Українські військовики атаки відбивають. Розповідають, раніше тут були позиції терористів. Це машини, які були обстріляні сепаратистами. Ось тут був блокпост. Вони розстрілювали машини. Так, там по дорозі далі видно спалена машина легкова, розстріляна. Терористи продовжують диверсійні вилазки на території, підконтрольні українським військовим. Також, кажуть в РНБО, попри режим припинення вогню, бойовики використовують артилерійську зброю. Найістотніше порушення режиму тиші зафіксовано в районі Бахмутівської траси. Тут бойовики завдали ударів з системи «Град» та протитанкових керованих ракет по двом опорним пунктам українських військовослужбовців поблизу селища Кримське. А у районі селища Фрунзе український блокпост обстріляли з мінометів. Також минулої доби терористи зі стрілецької зброї обстріляли українських військових поблизу Верхньоторецького, Дебальцевого, Нікішиного та Станиці Луганської. Володимир Карабан, Перший національний. Всі заручники, котрі залишаються в полоні бойовиків та на території Росії, до Різдва мають повернутися додому. Так заявив президент Петро Порошенко на зустрічі з керівниками силових відомств. Йдеться більше як про 600 українців. Глава держави вимагає чіткої співпраці між Службою безпеки та Міністерством закордонних справ в діях щодо звільнення полонених. Завдання ставиться таке, щоб до Різдва всі, хто є в списках, і сьогодні більше 600 осіб, мають повернутися. І моє спілкування з родичами полонених, я пообіцяв, що я зроблю все, що в моїх силах, для того, щоб забезпечити їх повернення. Окреме завдання я ставлю щодо прискорення роботи по пошуку тих, хто зникли безвісті. Старі будівлі. Бійці батальйону «Золоті ворота» до відправлення в зону бойових дій розквартирували в дитячому санаторії під Києвом. 18 років заклад не працював. Води й опалення немає. Електрику кілька днів тому вімкнули. В яких умовах бійці чекають чергової хвилі ротації, бачила Ірина Віноградова. 30 років тому тут відпочивали діти. Зараз майорії український стяг і живуть бійці батальйону «Золоті ворота». З дня на день поїдуть у зону АТО. Ну, це у нас так, як маленька казарма, кубрик. Ми тут проживаємо так, наближено до польових умов. Як опалюєте? Опалюємо пічкою, маємо електродуючку, вона нас забезпечує повністю теплом. Бойовий дух, кажуть бійці, підтримують отакі листи від діток. Бажаю вам, щоб ви поверталися живими і ваші жінки не сумували за вами. Дякую цій дівчинці, тому що в мене теж малі діти, в мене їх шестеро. І бажаю їй, щоб вона гарно вчилася. І оці листи підтримують багато хлопців, які зараз є. Питної води в таборі немає, користуються технічною – з відстійника. Ось у цьому приміщенні бійці зробили собі справжню баню, обтягнули її ось такою плойонкою, є і лавки. А сюди, в оцю буржуйку, загружають дрова. Жару, кажуть, вистачає. Куховарять на вулиці, харчів, запевняють, вистачає. Усе необхідне привозять волонтери. Приготування обіду займає годину-дві. Буржуйку палять дровами. Що найбільше користується популярністю? Картофель жарений, безусловно. От. Ну і борщ український. Хто вчив готувати борщ, бійці? Мама.
безперечно, виключно мама, ну а хто ще? Допомагає бійцям і міськрада Бучі. Привезли машину дров та отакі брикети. Тяжкі часи впереді, їм треба бути на передовій. І вони мають бути підготовлені, вони мають бути в теплі, одягнені, мають бути нагодовані і готові до бою та захисту нашої держави. Бійці на умови проживання не скаржаться. Сподіваються, що власними силами, за допомогою волонтерів та держави, скоро приведуть старий санаторій до ладу. Тут немає питьової води, немає отоплення. Тобто как бы за 18 років, самі розумієте, все прийшло в негодність. Сейчас волонтеры подключаются к этому делу, уже приезжали порядка 3 раз, обсуждаем вопросы по поводу ремонта данных помещений и по подключению и ввода данных от зданий в эксплуатацию. Ирина Виноградова, Микола Чеботарев, Перший національний. І далі про життя людей похилого віку на Донбасі. Село з назвою «Мирне» розташоване якраз між позиціями української армії і терористів. Місцеві кажуть, хто міг, вже всі виїхали. В селі лишилися 20 старих, які живуть в будинку для літніх людей та інвалідів. Грошей на їхнє отримання держава не виділяє. Заклад існує за рахунок пенсій пацієнтів. А їх тут не отримують вже 4 місяці. Як живуть пенсіонери за 20 кілометрів від лінії фронту? Вікторія Пластун. Вот у меня гладильная доска, утюг, приемнички я слушаю, вот это самое. Вот у меня иконы, вот я хожу в церкву, верующая. Ніна Кирильвина розказує нам про свій побут і запалює свічку. У пансіонаті знову вимкнули світло, кажуть, через обстріли. Очень стріляли. От немножко, немножко затишье сейчас, а то я прям одетая спала, как... Це саме, думаю, що як почну стріляти, я роздета. У будинку для літніх людей Ніна Кирилівна живе 4 роки відтоді, як поховала чоловіка. Каже, рідних, котрі могли б її утримувати, не лишилося. Життя в пансіонаті жінку влаштовувала до початку бойових дій. Нам пенсії не платять. У мене зараз на 10 днів лікарства, а потім не знаю, що я буду жити. Без пенсії люди живуть тут уже 4 місяці, розповідає завідувачка будинку. Було й таке, що їжу у місцевому магазині доводилось брати у борг. Зараз продукти є, їх привозять волонтери, а спершу власні харчі віддавали українські військові. От вони відчутимо допомогу нам. Мішками крупи привезли, тушенку привезли, згущенку привезли, печенье нам привезли. Это наша столовая. Тут наши пациенты, которые ходячие, они тут кушают. Сегодня на завтрак у нас была каша пшеничная с мясной тушенкой. Печенье, чай, варенье. Нам привезли солдатики, снабдили нас хорошо. Готує для пожильців пані Надія. Ну, 100 місяців нет зарплати, нам ее не платят. Просто приходим на работу, работаем, кормим наших жителей. Дома теж пічне отоплення, дровами топимо, тому що вугля немає. При ліхтарику Ніна Кирилівна й вечеряє разом із сусідами. Сподівається, наступного разу з їжею привезуть і ліки. Без них тут не може жити ніхто. Вікторія Пластун, Микола Макогон, Перший національний. Допомога від ООН для переселенців. Об'єднані нації дають її на розвиток бізнесу та побутові потреби. Щоб отримати її, потрібно мати довідку переселенця, написати заяву та свою історію виїзду з окупованої території. Програма працює з вересня і нині виділили вже 80 грантів. Житель Криму отримав допомогу від ООН і тепер облаштовує собі житло. У нього в гостях була Наталка Калінка. Дай курицю. Олег Акназаров разом із дітьми та онуками виїхав із Феодосії 1,5 року тому. Рідних поки що поселив у знайомих в столиці. Сам із собаками переїхав у Княжичі під Києвом. Ти мені теж переселенець. У тебе навіть паспорт є український. Із сусідами Олег одразу подружився. Згадує перший день на новому місці. Почали гавкати собаки. Я вихожу, стоїть дівчинка, ну, жінка молода, як потім вияснилось, її Наташою звуть. Держит в руках мисочку и говорит, мы знаем, что вы из Крыма приехали, вот мы вам котлеток, борщиков принесли. И я был, конечно, очень тронут, потому что ну, это вот первое впечатление о киевлянах, это дорогого стоит. Чоловік купив старенький будинок та добудував 2-й поверх. Облаштовувати оселю буде за кошти Організації Об'єднаних Націй. Эту печку мы планируем убрать, и вот на ООНовские деньги, на помощь ООН, здесь поставим котел,
от него протянем трубы, чтобы отапливать все помещение. Почему? Потому что ну, тогда дым копать, кому оно нужно. Они дали деньги на систему водоснабжения, на трубы, на систему канализации, на, собственно, отопление, на душевую кабинку, на унитаз. Ну, на все эти, вроде кажется, мелочи, но то, что требует денег. То, чего сейчас не хватает. Купил себе дом. И просто с денег, которые имел, бы остался без мебели, бы остался без многих вещей, чтобы мог нормально жить и действовать. И его грант пошел на обустроение дома. Там может быть мелкий ремонт, там может быть мебель, там может быть холодильник. Но то, что надо до дома. Чоловік поки що живе тут один. Як обживеться, перевезе родину. Ось тут у мене второй этаж, лестниця на второй этаж, де після ремонту окончательно будет жить дочь и внуки. Вот здесь будет находиться детская, здесь будет находиться небольшой холл, ванная комната будет оборудована за счет средств ООН, ну, на перегородки нашкрябаем деньги сами. После того, как облаштує будинок, візьметься за подвір'я. У меня в Феодосии был великолепный сад, у меня была хурма, у меня был инжир, у меня было два сорта хорошего абрикоса, у меня было 8 сортов персика. Весной задача вырубить старые деревья и посадить новый сад, потому что я хочу, чтобы у меня дети, внуки ели свои фрукты. Закінчити ремонти чоловік планує до весни. Наталка Калінка, Володимир Вістяка, Перший національний. Сполучені Штати вже з державним бюджетом головний кошторис затвердив Сенат. Більше як трильйон доларів піде на фінансування міністерств та відомств. Заклали кошти і на підтримку Пентагону. Міноборони Сполучених Штатів отримає 64 мільярди доларів. Ще один пункт – боротьба з лихоманкою Ебола. На це спрямують 5,5 мільярдів. Бюджет Сполучених Штатів на наступний рік передбачає військову фінансову підтримку України – більше як 250 мільйонів доларів. Тепер бюджет має підписати Байден. Барак Обама. В Туреччині арештували редактора газети «Замани» Крема Думанлі. Опозиційне видання не раз публікувало матеріали про корупцію в вищих ешелонах влади. Редактора заштовхали в автомобіль, попри протести журналістів і читачів. Під стіни редакції газети в Стамбулі мітингарів вивело повідомлення в Твіттері. Анонім написав: «В Туреччині полюють на опозиційних журналістів». В неділю в країні поліція затримала 23 людини. На черзі ще 150, так повідомили місцеві медіа. Газетярів і телевізійних продюсерів підозрюють підтримці Фетхуллаха Гюлена, давнього противника президента Таїпа Ердогана. Нині Гюлен живе в Сполучених Штатах. Ердоган же боїться державного перевороту, заявляють репортери, і тому переслідує інакодумців. Ми зустрілися зі справжнім монстром, який став божевільним, зосередженим на поваленні кожної демократичної твердині. Він сповнений рішучості знищити свою ціль, ігноруючи закон, порядок, вдаючись до насильства, демонструючи лють і ненавість. І це стосується не лише газети «Заман». Це спроба змусити пресу замовкнути. Думаю, це спроба заколоту проти медіа. Перед день загальнонаціонального страйку транспортників у Бельгії. В понеділок в країні не ходитимуть автобуси та потяги, рейси скасують і аеропорти. За кілька годин до початку протестів компанія «Євростар», яка забезпечує рух тунелем під Ла-Маншем, анонсувала: в понеділок поїзди курсуватимуть тільки до Франції. На добу закриється і брюссельський метрополітен. Влада бельгійської столиці оголосила 15 грудня, не працюватимуть школи, дитячі садки і адміністративні установи. Транспортників у Бельгії не влаштовують урядові ініціативи економії, урізання зарплат і збільшення пенсійного віку. Протестують профспілки вже не вперше за останні 2 місяці. Але поки що жодного результату це так і не дало. А от в Москві мітингували медики та освітяни проти закриття лікарень та навчальних закладів і звільнення працівників. Вимагали також збільшити зарплати. Центром російської столиці пройшли 3 сотні лікарів та вчителів, стільки нарахувала поліція. За даними ж опозиційних медіа, людей було вдвічі більше. Мітингарі невдоволені реформами в медичній та освітній галузях. Щоб збільшити заробітки хоч комусь, чиновники вирішили закрити половину медичних закладів Москви. Планують скоротити і кількість шкіл. Протестувальники погрожують владі новими акціями.
В Грозному горів офіс так званого комітету проти тортур правозахисної організації «Вільна мобільна група». Пожежу ліквідували. Причини наразі з'ясовує поліція. В момент займання в приміщенні нікого не було, повідомив керівник організації Ігор Каляпін. Зі слів координатора групи Сергія Бабінця, за правозахисниками в Грозному стежать невідомі зі зброєю. Всередині тижня глава Чечні Рамзан Кадиров звинуватив їх у фінансуванні чеченських бойовиків. На початку грудня в Грозному угруповання «Імарат Кавказ» розстріляло патруль, захопило будинок преси та школу. Бойовикам протистояли спецпризначенці. Згодом Чечнею прокотилися підпали будинків, де живуть родичі бойовиків. Правозахисники з організації «Меморіал» заявили, постраждали й будинки мирних жителів. 14 грудня в Україні вшановують пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. В цей день, у 86-му, закінчили зводити саркофаг над зруйнованим четвертим енергоблоком. Квіти до пам'ятного знака воїнам Чорнобиля та меморіального кургану героям Чорнобиля сьогодні поклали президент та члени уряду. Учасники церемонії вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів хвилиною мовчання. В Криму подорожчає електроенергія на третину. Нові тарифи почнуть діяти з 1 січня. Електрика спочатку підніметься в ціні на 15%, наступне підвищення заплановане за півроку. Таке рішення ухвалили в Державному комітеті з цін і тарифів Республіки Крим. Пояснюють його, цитую, реалізацію збалансованої тарифної політики в сфері електропостачання. Кінець цитати. Нині на півострові діє графік аварійних відімкнень. Енергетики кажуть, його запровадили через проблеми на єдиній магістральній лінії Мелітополь-Джанкой. Перевірили, працює. Сонячник замість газу використовують на Сумщині вже 3 роки. Працівники агрофірми, що обігрівається біопаливом, кажуть, тепер в приміщеннях набагато тепліше, ніж було тоді, коли вони користувалися газом. Заразом і виробництво стало безвідходним. Репортаж із Сум. Робочий день лаборанта Олени починається з провітрювання кабінету. У нас не то, що навіть тепло, а в нас дуже жарко і буває таке, що ми навіть відкриваємо вікна, провітрюємо. І батареї у нас дуже гарячі. Потеплішало тільки на агрофірма, де працює жінка, відмовилася від газу і перейшла на альтернативне паливо. Тепер гріються соняшником і заощаджують до 400 тисяч гривень за сезон. Відходи використовуємо соняшника на даний час, які... Соняшник підробляється на очисленому обладнанні, яке знаходиться тут на території, і потім переробляється на брикети. Отут лушпиня та сухі стебла пресують в брикети. Тепла вони дають не менше, ніж дубові дрова, кажуть в агрофірмі. Щодня Сергій пакує в мішки по кілька тонн твердого палива. Я все нормально, електроенергія поступає, з перебою немає. 4 тонни, десь 3,5-4 тонни. Цього вистачає на те, щоб обігріти всі виробничі приміщення. Це близько 5000 квадратних метрів. Себе оправдує. Тому що у нас раніше топили газом, було холодно. І взагалі у нас було тоді тільки, я не знаю, навіть третя частина, навіть, навіть менше отаплювалося. За сезон агрофірма витрачає на обігрів близько 300 тонн твердих відходів. Біопалива, кажуть, вистачає. 8,5 мішка. Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко, Перший національний. З вояків у параолімпійці. 19-річний Сергій повернувся з війни на Сході без ноги. Нині він проходить реабілітацію в санаторії під Києвом. Хлопець мріє стати пловцем, щоб взяти участь в параолімпіаді. А поки що відновлює фізичну форму самостійно. Репортаж Олесі Варламової. У настільний теніс з інструктором Сергій грає третій день. Приїхав до санаторію «Жовтень» на реабілітацію у понеділок. І вже встиг заробити статус профі. І реакція, і сама гра. З ним дуже цікаво грати. Після занять тенісом Сергій переходить до цього спортивного залу. Тут робить кілька підходів підтягувань. Каже, щодня його форма покращується. Раніше хлопець підтягувався по 20 разів, тепер удвічі менше. Він займався пауерліфтингом та бігав. Рік тому як контрактник пішов до Збройних сил, далі потрапив у зону АТО. І врешті після поранення опинився у шпиталі інвалідом. Мишці атрофірувалися. Взагалі так був кілограм 80, а лежачий був 44 кілограми. Це на цьому життя взагалі не встановлюється, треба якась
Ну, що робити далі, реально. Некоторі, головне, щоб внутрі не бути інвалідом. Із хлопцем поруч його дівчина. Хочуть одружитися, коли буде готовий протез, щоб наречений гарно виглядав у костюмі. У палаті вони разом. Сергій показує Оксані відео з його тренувань. Згадує, колись віджимав від грудей 115 кілограмів. Після поранення в руку таку вагу вже не подужає. Задні мишці просто немає, тріцепса, дві мишці і все. Поранення отримав у ніч на 13 липня. Солдати потрапили під обстріл градами. Вояки були у полі, тож виявились незахищеними. У тому бою були загиблі. Сергій осколок від вибухової хвилі розніс ногу. Подивився, а по коліну так і мене оторвало ногу. Ну, а на шкурки висіла там трохи. Ну, потім полз, думав, що ногу, звісно, спасуть. Ну, жгутом би тут перев'язали би, то, може, ще кусочок якби ноги був би, а так повністю вичленення, вже зараження пішло далі. Хлопець зізнається, після ампутації у шпиталі пролежав пригнічений 4 дні, а відтак вирішив піти у великий спорт, як паралімпієць підкорювати басейни. На воді держуся, щось там гребти вміє, ну, не чую, головне. Терпіння, чуть-чуть тренувань, і вона дасть свій результат. Лікар каже, Сергій позитивно налаштований і має високу мету, тож реабілітація пройде швидко. Ребят таких дуже багато, попали поки к нам єдиниці. Тобто ми тільки знаходимося в початку цього пути і сподіваюся, що в принципі наше государство ищет какие-то возможности, щоб присилати ребят сюди. Зараз вони реабілітуються за счет волонтерів. Це відео зустрічі голови паралімпійського комітету з учасниками АТО у шпиталі. Серед пацієнтів був і Сергій. Він розказав Валерію Сушкевичу про бажання стати паралімпійцем. Той пообіцяв допомогти і пояснив, спочатку треба стати кращим на міському, обласному і всеукраїнському рівнях. А якщо ти попадаєш в десятку європейських результатів, ти викликаєш увагу, відповідно, і розуміння того, що ти можеш представляти українську державу в європейському світовому спорті. І тоді ти попадаєш в національну збірну. Адаптація після поранень через фізичні вправи і спорт – найефективніша, запевняє Валерій Сушкевич. І не обов'язково ставати паралімпійцем. Головне – піднятися з ліжка, поставити мету і почати діяти. Олеся Варламова, Андрій Машляківський та Володимир Вістяка. Перший національний. Африканці заспівали українською для підтримки воїнів АТО. В клубі Київського міського шпиталю Африканська рада в Україні дала концерт для поранених та біженців з Донбасу і Криму. Виконували свої пісні на барабанах, а також українські «Червону руту» та «Чорнобривці». Як це було, бачила Ольга Скотникова. Кароліна Егона – студентка з Києва. Саме вона підібрала репертуар для цього концерту в шпиталі. Популярні пісні українською та англійською. Я дуже переживаю за наших солдат, тому що зараз дуже тяжке час. Я сподіваюся, що все буде добре. От, якби, вирішила з групою «Чорнобривці» виступити для них. Ніколас вчиться в медичному університеті. Каже, африканці знають, що таке воєнні конфлікти, не з чужих слів. Його брат військовий. І тому Ніколас не лише виступає на концертах, а й збирає пожертви та допомогу для українських солдат. То вони зроблять, це для нашого миру. Ми можемо тут сидіти спокійно, тому що вони там працюють для такої. Люди можуть пішком нормально на вулиці, тому що вони там працюють для ми. Такі, тому що вони теж є такі реально. Для мене, я хочу сказати для солдат, які там зроблять, для всіх солдат в мир, скажіть спасибо, дуже-дуже дякую. Виступи дітей викликали у поранених сльози. Вони нас все время захищають, спасають наші життя. Ми даємо їм силу, даємо їм надію і віримо в них. Олександр Кікін доліковує поранення, отримані під Слов'янськом. Нині він на протезуванні і водночас розробляє програми реабілітації воїнів АТО. Каже, такі концерти знімають психологічну напругу. Хороша атмосфера, приємно, що різні, як говориться, люди, навіть з різних країн, ну, приїжджають підтримати наших ребят, бойців. Африканський Союз готує програму до новорічних свят для тих, хто зустрічатиме їх у шпиталі. Ольга Скотникова, Олексій Трушин, Перший національний. Російський актор Анатолій Пашинін зустрівся з українським кіборгом. Про це у Фейсбуці написав боєць з позивним «Маршал», який тримає оборону в Донецькому аеропорту. Він виклав на своїй сторінці кілька фото. Вони на ваших екранах. «Маршал» пише, що Пашинін пишається українськими воїнами і цитує його слова. «Хлопці, ви справжні, ви молодці, ви переможете, ви українці і духу у вас не відняти». Пашинін разом з «Маршалом» скуштували українського борщу, пельмені та випили чаю.
Український фільм «Плем'я» здобув європейського Оскара. Картина Мирослава Слабошпицького отримала приз в номінації «Відкриття року» від Європейської кіноакадемії. Церемонія нагородження відбулася напередодні в латвійській столиці. Отримуючи нагороду в Ризі, Мирослав Слабошпицький сказав, що присвячує свою перемогу ув'язненому в Росії українському режисеру Олегу Сенцову. «Плем'я» – це драматична історія першого кохання в школі-інтернаті для глухих. А в картині грають непрофесійні актори з вадами слуху, спілкуються мовою жестів. У фільмі немає субтитрів та закадрового голосу. Нагадаю, в травні «Плем'я» вже здобуло гран-прі на Каннському фестивалі в паралельній конкурсній програмі «Тиждень критики». А у вересні на Міланському міжнародному кінофестивалі стрічку визнали найкращою художньою роботою року. Завершаючи програму, перші передріздвяні фото британського принца Джорджа. Три світлини оприлюднили батьки – принц Вільям і Кейт Міддлтон. Хлоп'я на ганку Кенсінгтонського палацу сфотографував особистий секретар принца Гаррі, Джорджевого дядька. Первістку Кейт і Вільяма майже півтора року. Він народився в липні 2013-го. Нині монарше подружжя чекає на другу дитину. Британські таблоїди пишуть, що може народитися двійня. На сам кінець спорт. Олександр Усик вперше захистив титул інтерконтинентального чемпіона за версією WBO. Бій з південноафриканцем Дені Вентуром відбувся вчора в столичному палаці спорту. На ринг український боксер вже традиційно виходив під пісню «Їхали козаки». Олег Скрипка та гурт ВВ виконали перед початком бою гімн України. Вболівав за Олександра і відомий боксер, він же столичний голова Віталій Кличко, який також був у залі. Олександр Усик домінував протягом всього поєдинку. Перемогу здобув в 9-му раунді технічним нокаутом. Отже, дивно, що не танцював гопак, як раніше, але видовище було вражаюче. Вам теж в житті перемог. Дякую, що дивилися. Нагадаю, всі новини є на нашому сайті і в соцмережах на сторінках каналу. Пишіть нам свої новини. З понеділка вечірні ефіри вестиме моя колега Інна Москвіна. До зустрічі за тиждень.